Про те, як зараз проходить евакуація людей на Херсонщині, які потреби є на зараз, говоритимемо вже зараз з Олександром Прокудіним, головою Херсонської обласної військової адміністрації. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю. Вітаю, вітаю, студія. Отже, зараз вся Україна і, напевно, весь світ з Херсонщиною до області щодня прямують тонни гуманітарних вантажів із найнеобхіднішим. Розкажіть, будь ласка, в чому зараз є потреба і чи є в обласної військової адміністрації узагальнений список необхідного? Херсонщина постійно відчуває підтримку. З перших днів ще до окупації на поміч регіону прийшло чимало людей і організацій. А після підриву окупантами Каховської ГЕС допомога почала надходити дійсно з усього світу. Але для ліквідації наслідків цієї катастрофи потрібні додаткові ресурси. Так, необхідна бутильована вода, речі, меблі, одяг для людей, які залишились без житла. Але зараз вкрай потрібна і спецтехніка та спеціальні засоби для ліквідації. Екскаватори, сюдиходи, самоскиди, навантажувачі, автобуси, потрібні рятувальні жилети, кола, усе, що можна використати для порятунку людини у воді. Також щодня потрібно пальне. Ми знаємо, що багато хочуть підтримати нас, тому Херсонська ОВА створила контакт-центр з питань надання гуманітарної допомоги. Туди можуть звертатися люди, які прагнуть зробити щось корисне для нашого регіону. Оператори мають перелік першочергових потреб. Його ви також можете знайти на сайті адміністрації, в офіційних сторінках у Фейсбук і Телеграм. Раптом чогось не побачили в переліку, але впевнені, що це може знадобитися. Телефонуйте до цього контакт-центру і уточнюйте, чи дійсно ваша допомога необхідна. Його номер 0800-101-102. Я знаю, що українці дивовижні і готові віддати останнє, але давайте будемо розважливими. Ваші ресурси можуть знадобитись комусь іншому. Тож спершу уточніть, а потім надсилайте допомогу. Також потребуємо людей, які готові працювати операторами у новому контакт-центрі. Якщо ви готові доєднатися до цієї корисної справи, дзвоніть на гарячу лінію військової адміністрації. Так, я чую вас, пане Олександре. Росіяни гатять по місцях евакуації людей. Була інформація про 9 постраждалих. В якому вони зараз стані? Дійсно, сьогодні російська армія чинила черговий терористичний удар, обстріляла людей, які евакуювались з зони підтоплення. 9 людей поранені, усіх шпиталізували до медзакладів Херсона. Нині вони у надійних руках херсонських лікарів. Це двоє працівників ДСНС, поліцейський. Отримали поранення середнього ступеня з тяжкості. У них осколкові поранення кінцівок. 25-річний волонтер з Німеччини також дістав пошкодження середнього ступеня тяжкості. Його шпиталізували з черепно-мозговою травмою, з трусом мозку, переламами і пораненням голови. Також середні поранення ще 3 мирних херсонців отримали. І тяжкі поранення отримав 58-річний містянин. Це ще не все, тому що ще 9 людей за сьогодні в інших районах Херсонщини також отримали поранення і, на жаль, одна людина загинула. Скажіть, будь ласка, а чи зупиняють евакуацію під час повітряних тривог для Херсонщини? Це особливо, я думаю, актуально, тому що тривоги там, напевно, що найчастіше. Ми не можемо втрачати дорогоцінний час, адже це може коштувати життя наших людей. Тому евакуація не зупиняється під час повітряних тривог. Більше людей евакуюють і вночі, це дуже небезпечно. Тому хочу подякувати за надзвичайну сміливість і мужність кожному і кожній, хто долучається до порятунку херсонців. Ви справжні герої. І тут, знаєте, не діє повітряні тривоги, тому що від
виліту до прильоту від 6 до 10 секунд. Тобто так, люди не реагують, тому що гатять із танків, от артилерії і РСЗО. А скільки вже людей евакуйовано, і скільки людей ще досі перебувають в небезпеці, хоча б приблизні цифри, чи відомі вам? Сьогодні евакуювали 559 людей загалом із небезпечних територій, волонтери, рятувальники, поліцейські. Уже вивезли 2334 жителя області. Найбільше це з мікрорайону Карабел в Херсоні, звідки врятували 1765 херсонців. За попередніми підрахунками, з зони підтоплення на правобережжі доведеться, якщо буде далі більше розповсюджуватись вода, близько 16 тисяч людей. Угу. Наразі, зараз, чи продовжує вода прибувати і який її рівень на даний момент, яка площа Херсонщини під водою, ну і чи буде збільшуватися ця затоплена площа? Сьогодні от зранку середній рівень підтоплення був на відмітці 5 метрів 61 сантиметр. Зараз вже 5 метрів 58 сантиметрів. Тобто з 10-ї ранку стабілізувалась в Херсоні вода, вона була на нулі довгий час і вже на 1-2 сантиметри кожен час зменшується. Тобто спостерігаємо тенденцію на зменшення. Ситуація досі залишається надзвичайно важкою, тому що є прогнози, що, можливо, це зменшення не буде 100% і, можливо, ще буде підвищуватися рівень. Зараз під воду пішли 600 квадратних кілометрів Херсонщини, з них 32% – це правобережжя, а 68% – це тимчасово окуповане наш лівий берег. Угу. На правобережжі підтоплено 28 населених пунктів. Попередньо від водної стихії постраждали майже вже 3500 будинків. Каховський район найбільше постраждав – 3200. Береславський, Каховський – інші. Угу. Там небагато будинків. Пане Олександре, дуже вам дякую за цю розмову і за цінну інформацію, зокрема за номер гарячої лінії кол-центру для допомоги Херсонщини. Зараз глядачі вже бачать його на екрані 0800 101 102, якщо ми правильно все записали і запам'ятали. Я вам дуже дякую за розмову і роботу. Це Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Був у нас на зв'язку. Дякую вам.